Ну, з Говорі з Левченко. З Бого з Говорі зрозуміло. А де Левченко? Чому? Він поговорив з тобою. Говорі з Левченко немає. Припослідниця. Паспособниця. Сама слово мені зрозуміло. Питань немає. А пособниця з Левченко. Як я це розумію? Як мені захищати з цього Левченка? Я не знав, не зустрічався і не бачив. Тоді повинен знати, і в ділі цього питання немає. Це немає в цьому питанні. Перша черга, друга черга, 10 тисяч доларів. Левченко передав мені. Але де ті кошти 10 тисяч доларів? Це, ще раз, є предметом доказування. Згодом. Це повинен суд вам роз'яснити, що в нас діє презумпція невинуватості держави. Тож поки не набере, не вступить в силу обвинувальний вирок у відношенні вас, ви не винуваті. Прокурор виклав ті обставини, суд вам їх оголосив, які він вважає, він зможе довести під час судового розгляду. Підтвердження вашої провини, підтвердження свого обвинувачення. Більше він, те, що він сказав, оце він вважає, що він доведе беззаперечно, доведе провину вашу в цих обставинах. Тож, от сугубо ці обставини, які викладені в обвинувальному акті, формулювання обвинувачення, вам зрозуміло? Ще раз хочу сказати, як слова, зрозуміло, без питань. Це не є, да. Але як Левчин, як отримав 90 тисяч коштів хабара. Тож, як слова, формулювання вам зрозуміло? Як слова, що стосується без Левченка, як самі слова, без змісту без Левченка, і отримав кошти в сумі 90 тисяч доларів. Я ці кошти ні в наслідстві не бачив, взагалі їх не бачив. І якщо це хабар, то я так розумію, що я повинен щось був зробити з цим. Тож, ви розумієте, що прокурор вказує про те, що вам було передано 90 тисяч, але ви їх не бачили, що це вам надавався хабар через Левченка, якого ви також не знаєте. Абсолютно. Це вам зрозуміло. І там іще одне питання. І в суді я не бачу. Тобто, як ті лічдоки, які повинні були доказати, а вам був по телевізору, по телебаченню показано, що я отримав 80 тисяч коштів. Тому, як лічдоки, коли відкрили слідство, і сказав, отсюди 80 тисяч коштів. От ти отримав. Не покажіть мені ці кошти. А їх нема взагалі цих коштів. І взагалі, передмета розмови немає. Ви розумієте? Я щось отримав, це я розумію, як хабар я отримав. Але де цей хабар? Де він цей хабар? Це запитання вже з прокурором. Доводити, де той хабар? Ну, але я повинен захищатися, я повинен бачити ці кошти, я повинен десь до них, може подивитися на них. Тому що вже всі сказав, що я отримав. А взагалі їх немає. Коштів немає взагалі. А отримав я то що.